долучаємо до нашої розмови гостя, який, мені здається, буде мати відмінну думку від того, про що ми зараз в нашій студії говоримо, з Харкова. Це депутат опозиційної платформи «За життя» Андрій Лесик. Ви стали відомим завдяки тому, що ви активно лобіюєте ініціативу відзначати не просто День перемоги 9 травня, а й взяти участь, можливо, і в віртуальному форматі, а можливо, і в автопробізі, так звану акцію «Безсмертний полк», яка виникла в Росії кілька років тому і стала ще одним пропагандистським, на погляд багатьох експертів тут у Львові, інструментом зомбування українців. Чому не 8 травня, день відзначення пам'яті та примирення у Другій світовій війні, а день 9 травня для вас є святом? Здравствуйте. Для того, щоб було наглядно, я от сразу со своїм портретом дедушки, который сделал мне, редактор уже говорил, чтобы я его сразу с собой взял, здесь четко написано «Бессмертный полк, Ремез Прокоп Макарович». Это мой дед. Я приветствую тех людей, которые находятся сейчас в студии. Приветствую украинцев. Могу сказать свое доброе отношение. Украинцы не говорят российскую мову. Вивчить мову своего деда. Мы не понимаем, что вы говорите. Я взагалі ничего не понимаю, что вы говорите. На каком языке разговаривать? Ну, дискуссия ни о чем. Вы, пожалуйста, выслушайте мою позицию и уважайте людей, которые живут на Востоке. Между делом, я, кстати, родился на Западной Украине, в Волынской области, в городе Камінь-Каширський. Ну, то ты просто это моя родина. Я уважаю. Вы не, я не знаю, как к вам обращаться. Научитесь слушать, пожалуйста. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, наскільки... Пане Андрію, хвилиночку, я вам хочу питання скерувати. Скажіть, будь ласка, наскільки для вас принципово говорити російською, і чи могли би ви говорити українською? Ви все-таки з Харкова. Я, звичайно, можу розмовляти вільно українською мовою, більш того. Для нас це би було дуже добре. Ми б були вам просто вдячні. Ви поясните свою позицію. Якщо це для вас основне питання, то взагалі немає жодної проблеми. Це основа держави. Якщо ви того, що не знаєте, то треба йти до психіатра. Послухайте, жінка, слухайте, научитесь слухати. Я тут только слышу, что там это. Профессор и социолингвист. Уважайте, пожалуйста, мою позицию. Траснися своим рилом в голову, в мур. Услушайте мою позицию. Вы, насколько мне известно, вроде приличные люди там в студии сидите. Послушайте мою позицию. Значит, я очень уважаю людей, которые живут в городе Львове. Ну вы ж погодили, что українською говорите. Перед тем, как, якщо вам цікаво українська, я буду розмовляти українською. До речі, скажу, що найулюбленішим моїм учителем української мови літератури був український письменник, учитель української мови літератури, мій учитель Побелян Микола Федорович. Це так, на хвилинку. Мені дуже дивно розуміти, що для вас важливо, якою мовою спілкуватися. Я дуже полюбляю російську, українську мову. Полюбляти і можна капусня, жодної різниці немає. Шампану. Якщо ви бажаєте спілкуватися зі мною українською мовою, то нема питань. Але так, це ми дуже бажаємо і дуже вам вдячні, що ви вас намагаєтесь. По суті, до мене питання мають бути, а не з приводу мови. Я взагалі-то досвідчена людина, і коли піднімають питання мови, то взагалі з цими людьми, ну, дещо не завжди вдається нормальну дискусію проводити. Так от, продовжу далі. Ті, які не говорять державною мовою, взагалі не мають права на жодну слухайте, дискусію. Навчіться слухати, жіночка. Нема кого. Слухати. Ну, поважайте, будь ласка, тих людей, які спілкуються російською мовою. А ви поважайте мову. Пані, давайте все-таки послухаємо, України. Чому пан Андрій от взяв цей портрет діда і що цим хоче показати. Я розкажу ми вам, хочемо я зрозуміти. Розкажу вам. Я розкажу вам, якщо мене не буде перебувати ця пані. Це мій дід, прадід, Ремез Прокоп Макарович. Я дуже їм пишаюся. Він ще помер у 2000 році. Але коли він був живий, кожного літа, як мав змогу, я його завжди провідував, спілкувався з ним. Він у 42-му році був признаний до армії. І після закінчення війни один з небагатьох повернувся з свого села. У нього було 5 дітей, одна з них моя бабуся. Як би там не було, я не маю таких обставин, за яких я мав би зрадити подвиг мого діда, мого прадіда. Більш того, я виховувався в Україні, у якій поважали свою історію. Як би там не було, ми, я розумію, в деяких питаннях різні. Тому що я часто буваю в місті Львові і чую, як, ну, як виховують дітей, що для них важливо, що не важливо. Є в нас якісь відмінності, але взагалі у 45-му році не визначали українець, росіянин, білорус. Тоді людей відрізняли, готовий полягти за свою країну, батьківщину, на той час Радянський Союз, як би там не критикували ви. І тоді здобували перемогу одну на всіх. І я скажу вам про 8 травня, там пам'ятають
перемагають, деякі політики намагаються сидіти на двох стульях. Я скажу, що на протязі останніх 6 років у влади режиму, на мій погляд, преступного режиму Порошенка, була спроба знищити історію, переписати історію. На мій погляд, Володимир Олександрович продовжив цей самий шлях, а ті люди, які з його оточення, наприклад, сьогоднішня заява прем'єр-міністра, мене дуже здивувала. Я колись не зрозумів, що це за людина, але після цих висловлювань скажу, що наша вся фракція у Верховній Раді сьогодні чув вислів Вадим Зіновича Рабіновича, що нема про що з ними говорити, якщо для цих людей не існує свята 9 травня. Пане Андрію, в нашій студії є до вас запитання, я зараз передам. Я буду радий почути всі запитання. Я зараз закінчую і слухаю запитання. Скажу, що для людей, які живуть у Харкові, поважають ветеранів. І при тим, як я до вас їхав, я зустрічався з Соколовим Євгенем Володимировичем, львів'янином. До речі, який приїхав до Харкова на початку березня і в зв'язку з карантином ще досі не може доїхати до Львова. І ми з ним домовилися, що одразу після свят я його завезу. Так що у Львові люди живуть і теж поважають ветеранів, і теж шанують людей, які загинули Другу світову війну, як вам ще буде краще казати. А моя велика вітчизняна війна 41-45 року. Дивіться, я віддаю слово нашим гостям в студії, тому що вони мають для вас свої аргументи. Єдине, що я вам можу сказати, от яка основна претензія до вас, от ви сидите з портретом свого діда, хоча ви там сказали бабуся, дідусь, ми трохи заплуталися в логічності. Та не путайтесь, не пересмикуйте, я все правильно сказав. Ну, ви переслухаєте самі, що ви сказали, я допускаю, що ви могли просто помилитися. Єдине, ну, ця акція, вона нав'язана була Росією. Це вони це запровадили, оцих носити фотографії своїх родичів, а часто і не родичів, а просто якісь портрети по вулиці і казати, що це безсмертний полк. От чому ви це повторюєте за ними? Чому ви не можете придумати щось своє, як вшанувати свого діда? В нас є приклад, як це робити. Це йти на могилу, класти квіти, молитися в церкві за його упокій. Але ну, для чого повторювати те, що робить наш східний сусід, а зараз ворог України? Прошу, Микола Савєлєв і Святослав Шеремета. Я вам просто сказала свою думку. Росія для мене не ворог, по-перше. Я вас почула. По-друге, це наш сусід, який з нами поруч з Харківською областю, 40 кілометрів з міста Харкова до кордону з Росією, і там ворогів в нас нема. Я не вважаю Російську Федерацію, що вона в нас ворог. Я вважаю, що в нас є проблеми, які треба вирішувати. Нас протягом останніх 6 років намагалися створити країну антиросію. Мені дуже шкода, що на сході нашої країни йдуть події, які вже на протязі 6 років просто хтось заробляє гроші і гинуть наші молоді, найкращі, вважаю, кадри, найкращі хлопці. Замість того, щоб створювати робочі місця і давати можливість людям робити, то вони їх посилають, на жаль, ну, я казав, і зараз ще можу повторити в ефірі вашого каналу, що зараз на сході країни наша де братовбивча війна. Але сьогодні наша дискусія з приводу 9 травня. Напередодні 9 травня я поважаю ветеранів і хочу, щоб всі знали, що у місті Харкові готуються до зустрічі цього великого свята, 75-ї річниці Великої Перемоги. Ну, все а ви сказали, чому ви просто говорите загальні тези російської пропаганди. Та ще буде двічі краще. Двічі краще, якщо так само роблять в Росії. Росія і Україна – це дві братні країни. Ясно, мир тут має. Але ми воюємо. Мир тут має. Значить, в мене питання кілька. Ви прислухайтесь, до речі, до ведучих. Ви сказали, це мій дідусь, в нього було 5 дітей, одна з них – моя бабуся. Ви визначтесь. Прадідусь. Якщо це саме ну, так ви так скажіть, що це прадідусь, ви визначитесь з тим, ну, що ви говорите. Бо ми починаємо не розуміти, звідки ви взялися. Хоча тут зрозуміло, так. Тепер в мене питання про ветеранів. Ви сказали, що от, в Росії в нас ворогів нема. Ми входимо в госпіталь. Там лежать десятки, сотні хлопців, яким повідривали руки, ноги, в тому числі обстрілюючи з території Росії. Так от їх обстрілювали ті, то завтра в Росії вийде з такими самими портретами, як ви. Можете розповідати, для секундочку, я не сформулював ще питання, ви вже спішите відповісти. Тобто ви вже все знаєте. Як ви можете разом з вбивцями, в них свої діди, у вас свій дід, в мене свій дід, а для мене зразком бійця, який пройшов Другу світову війну, став дідом моєї дружини, який з Східної України, який не західний, там страшний бандерівець і так далі. Такий. І він за всю війну вбив 3 ворогів німців. І він до кінця своїх днів, він вже помер 80-ті роки, казав, оце ж як я їх міг убити, у кожного ж мама лишилась, напевно, діточки. Оце була совісна людина, яка дійсно воювала. Так от він ніколи, жодного разу в житті не ходив на 9 травня
і не казав, що це свято. А таких, хто ходив на 9 травня, він називав горлохватами. Розумієте? Тому що ветеран ветерану – велика різниця. Ветеранам тим, які ще, ну, їм було по 16 років в 45-му, зараз має бути 91 рік. А зараз ті, хто виходить, їм менше 91 року, це, очевидно, такі самі, як ви, такі самі, ну, квазі-ветерани, якісь пародії на ветеранів. А ходити з тим самим, що ходить Путін, який вбиває ваших співвітчизників, це ганьба для вас, ганьба для Харкова. Не треба голову пускати. Ганьба для вас, ганьба для Харкова, ганьба для України. І зараз ви усміхаєтесь над тими пацанами, які лежать скалічені тої самої Росії, тим самим Путіним. Ще скажіть, що Путін Крим не захопив. І вам буде все нормально, розумієте? Для чого ви елементарні речі заперечуєте? Ви, як можна елементарно, коли обстрілюють Зеленопіллі з території Росії, це бачать всі. Росія віддає наших полонених. Якщо вона не бере участь в війні, то як вона їх могла захопити? А ви сидите в екрані, говорите дурниці з такою приємною посмішкою. Ха-ха-ха. Що ви смієтесь над ким? Ви ж на собою. Слухай, чувак, приїдь сюди, ми тебе покропимо. Свяченою водою. У нас багато церков. Тебе треба просто, під свячену воду поставити. Розумієте? Це безсовісно, безсердечно. Навіть пам'ять до вашого діда. Якщо ви уважно слідкували за тим обміном полонених, який відбувся 29 грудня 2019 року, це, до речі, один з пунктів, який був підписаний президентом Володимиром Олександровичем на зустрічі у нормандському форматі 9 грудня, а усі інші, більше 9, на жаль, не було виконано. Так я вам скажу, що тому списку були українці як з одного боку, так і українці з другого боку. На жаль, міняли українців на українців. Це відповідь на ваше питання. Де там хто з ким воює і так надалі. Я скажу, що в мене ворогів в Луганську взяли спецназовці російські. Згадайте, кого на кого поміняли на Дівісавку. Там живуть такі українці, як ми з вами. В них просто інша точка зору. І в 2014 році, коли ми чули справді цю тезу, що всюди українці і Росія не є учасником. І не, пане Лесі, давайте дамо нашій студії. Пане Лапін, прошу режисерів вивести мікрофон Лапіна. Ну слухай сюди. Я з Луцька. Я командир штурмової роти батальйону «Айдар». Я скажу дуже коротко. Пачками під Луганським аеропортом я здавав російські паспорти 200-х росіян. Це перше. Та він друге, це знає. Якщо в тебе є біометричний закордонний паспорт... Як там, пан Луценко чи як ваше прізвище? Давай, ми з тобою на «ти» не переходили, тому ти не заслуговуєш поважай. На те, щоб тобі виправити. Поважай, будь ласка. Ви з Луцька? А я з Камінь-Каширська. Знаєте, де Камінь-Каширськ? 120 кілометрів від Луцька. Так от я ж закінчу. Так от російські паспорти я передавав пачками. Це перше. Друге, якщо у вас є закордонний біометричний паспорт, і ви так топите за те, щоб була в нас європейські цінності, ви ж за Європу, звичайно, чи ні? Чи ви не за європейські цінності? Я? Ви вже зрозуміли, що нас всіх обманули. З якщо ви за Росію, то з'їжте той свій паспорт і не їздіть до Європи. Тому що весь цивілізований світ говорить про те, що і ваш дід, і мій дід, який брав Кенігсберг, а другий дід брав Берлін. Вони казали, аби тільки не було війни. А ви наратив свій говорите про «можемо повторити». Так от я вам просто хочу сказати одну просту річ. Ви жрете український хліб, живете в Україні і топите за російську пропаганду. Вам нема що робити тут. Я топлю за Україну. І зараз з вами спілкуюся українською мовою, якщо для вас це важливо. Але Святослав Шеремета, Михайло Дмитрів, ви ще не говорили ми про вас пам'ятаємо. Вони взагалі, ви самі зрозуміли, що ви сказали. Пачками, не пачками. Мій паспорт теж сфотографували, він український. І що тепер в Росії казати можна? Я кажу, пачками передавали російські паспорти 200-ти. Ігор, він все розуміє. Представника місії ООН, знаєте? Він що сказав? Жодних доказів присутності російських військ немає. Це міф, який створив режим Порошенко, який заробляв гроші.